років я художник, я мешкаю у Львові. Я закінчив тут, де ми знаходимося, на районі Підзамче у Львові, дитячу школу, таку свою приватну студію, малюнку. Я поступив в коледж імені Труша, де я навчався 6 років. І плюс моє навчання продовжилось в Академії мистецтв, де я 2 роки здобував ступінь магістра. Крім цього, я викладаю рисунок в Академії друкарства, і на цьому моя діяльність продовжується. Саме цікаве, що я ще нічого не вирішив, по-перше. А по-друге, раз я нічого не вирішив, значить відповідь я намагаюся знайти. І я знаходжу кожен день знаходжу, власне, я 100 разів повторював і буду надалі повторювати, що це є медитативна робота, і, власне, в медитативній роботі можна знаходити якісь наступні відповіді. У 2014 рік перше вторгнення Росії і взагалі Майдан, і важливо почати точку відліку, напевно, від Майдану, тоді дуже появилось якісь багато нових генерацій людей, якісь нові погляди на життя. І, очевидно, це повпливало на мене. І взагалі, в цілому, війна зараз нас всіх трансформовує як людину. Я зараз конкретна візія, що ми маємо стати сильнішими, очевидно, і ми є сильніші, я впевнений, ніж навіть 2014 року, як нація. Дуже багато людей розсіялось, які були сумніви, ким вони хочуть стати. Зараз, тобто, людина стала конкретно зрозуміла для себе. Людина точно знає, ким вона хоче зараз бути, і ця війна зараз, можна сказати, допомагає цьому кожній людині, як індивіду. Важко сказати, що буде завтра. Зараз такий стан, що треба гуртуватися в будь-якому разі. Очевидно, все буде краще, якщо ми будемо згуртовані і не буде цієї паніки. Я думаю, вона вже прийшла давно. Ще раз повторююсь, що це людина зараз точно, тобто українці зараз точно знають, ким вони хочуть бути, як вони хочуть жити і в цілому. Я вже який раз переконався, що ми просто незламні. Це свобода, і свобода людини, вона особливо сила волі, вона в людини може бути більш сильніше, ніж навіть ми про це знаємо. Ця робота під назвою «Місце Змін 2». І ця робота про те місце, до якого можна підійти, яке можна відчути і з яким можна навіть вести діалог. Про те місце, яке може нам допомогти стати якимось кращим, ніж вчора. Це зеркало тут навіть присутнє, як таке. Воно тут допомагає нам побачити самих себе, але подекуди треба знайти цей кут, власне, таку щілинку. Чи я сьогодні кращий, чи не кращий? Чи я взагалі хочу бути кращим? Це акрил, це дуже дешевий матеріал, але я з ним працюю не як з фарбою, я з ним працюю якоби з тиском. Якоби фізична енергія, яка присутня в кожній роботі, вона і є фізичною енергією вкладена. Я завжди сміюсь з цього, що я не лоскотаю полотно, а я буквально втираю ту фарбу в нього. Тим самим створюється той тиск, та енергія, яка, в принципі, присутня в тій чи іншій роботі, так як я завжди стараюся ввести мову у тіло, і щоб вівся безпосередньо діалог. Себто навіть це не так важливо окреслювати, що це є живопис, чи на чому воно виконано. Важливо, що там є якась певна фізична енергія в тій роботі, буквально, яка створюється під фізичним тиском. І чим більше те полотно, тим більше цей тиск, тим більше та енергія. І очевидно, що ті речі більше промовляють, ніж формат. менші. Трішки слів про якесь нове захоплення, якісь намагання знайти нову форму, намагання знайти якусь нову пластику. Якось відкрити себе випадково, чисто натрапивши на якісь такі моменти зацікавлення колажа, як медіуму. І так з'явився колаж, який якось став симбіозом, таким перехідним засобом і символом тої ж самої мови, про яку я говорю. Та плівка, яка створилася, та дзеркальна якась, яка є якимось тим самим особливим того діалогу безпосередньо глядача, який може вести сам з роботою. І так створився той колаж навколо цих двох елементів, цієї дзеркальної плівки і цього засобу, власне, тіла. Я люблю розповідати про район, точніше це мікрорайон Підзамче, тому що цей район, я вважаю, у Львові, які не зберегли свій первинний вигляд, порівняно з центром міста, який зберіг свою історичну якусь спадщину. Вона тут не менш цінна, ця історична спадщина. Цей район трансформується з виробничого історичного, промислового району, більш такий культурний осередок. Тому що тут дуже глибокий історичний бекграунд, який охопив взагалі Другу світову війну. Про завод, в якому ми зараз знаходимося, в якому в мене майстерня. Завод Рема, який колись був місцем, де створювалася медична апаратура. Він вже давно не виконує свою функцію, але виконує функцію ту ж саму. Він є місцем як прихисток для людей, які створюють, по суті, якісь нові креативні речі, які є для теперішнього часу дуже важливі. Тут велика плеяда митців, фотостудій, пекарень. Тобто любі якісь моменти, які створюються для якогось креативного кластеру у місті Львові. І загалом це досить важливий такий епіцентр у місті, і з яким створюється якась ця креативна ідея загалом. З приходом цього вторгнення багато переселенців, власне, з тих чи інших обставин фінансових та й різних не мали змоги поселитися будь-де, і, тобто, за бажанням. І, власне, місце, де ми знаходимося, стало таким собі досить масштабним прихистком для людей, які не мали нічліг, які не мали де елементарно перевдягнутися, поїсти, прийняти душ. Це дуже важливо, що таке місце існує, є багато небайдужих людей, які тут допомогли. І, власне, робота під назвою «Апогей під знаком питань», вона про утопічний час, скажімо так. Не те, що утопічний час, це минулий час, мирний час, але він для мене вже є така собі, ну, як утопія. На ній зображений я, мій товариш і його молодший брат. Ця робота про той час, який взагалі ми в цілому уявляли собі, ну, тобто, оце от хороший, мирний, зручний, не знаю, такий момент пам'яті я зафіксував. Не скажу, що ця робота про війну, але вона в тому чи іншому розумінні цього слова зачепила цей час, тому що ми завжди любимо якось все фіксувати на фотографії, не знаю, словами, просто зображенням. Це робота радше там про символ. Тобто один стан, який стрибає в інший і перетворюється, якби, ну, трансформується, перетворюється, не знаю, змінюється. Це чуть не єдина робота, яку я створив вже опісля війни. Найбільше не спромігся, тому що, ну, нічого не може бути зараз більш драматичніше, більш не можна їх приукрасити якось, не можна їх перемалювати, якось показати більш сильніше. Ну, ці жахи, що зараз творяться, вони не трохи неосяжні для розуму. Тому зараз робота, скажімо так, не рухається. Зараз швидше повторюю, як губка, яка впитується все. Ну, не знаю, наскільки я впитаю багато, але впитую. Three,